Я негативно ставлюсь до указу президента України про позбавлення громадянства Корбана Коломойського і з ними ще 8 осіб. Тому що я вважаю, що цей указ протирічить Конституції України, що не можна, керуючись однією статтею Конституції, порушувати інші статті Конституції. І думаю, що цей указ буде у законний спосіб скасований у судах України. Чому я так вважаю? Більш детально дивіться в моєму відео на YouTube-каналі Тетяна Іванова.